Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Олік 13. Ось ми знову продовжуємо записувати гру. Чуть не сказав Bioshock Infinity. Суберія, Сибірія. Одним словом. Ось, зараз ми будемо продовжувати. Я одну штучку малюпусінько піддивився. Тому що я, в принципі, знав. От, дивіться, ми там було як. Ми взяли записку з тим, ну, факс. Від нашого начальника якось. Він сказав, обов'язково прийде, переконає Анну Форальберг, щоб вона продала фабрику, так? Так. Потім ми взнаємо, що Анна Форальберг померла. Коли ми заходили, то якраз її хоронили. Тобто нема, по суті, в кого, ну, хто б продав. І ми мусимо тепер передзвонити. Я знав, що ми маємо передзвонити. Я пам'ятав, бо я колись то грав. Років 14-15 назад. Я пам'ятаю, що я мав передзвонити, але я не міг зрозуміти, куди, бо в нас було тільки три номера. Я думав, що це Дену треба дзвонити було. А то не Дену треба було дзвонити. Просто після того, як ми прочитали той факс і взнали, що Анна Форальберг померла, в нас в телефоні мав з'явитися ще один номер телефону. Було тільки три, був Ден, Олівія і мама, а мав з'явитися ще офіс. А я забув, і я далі мами вже не гортав. Якби я попереднього разу просто ще раз назвав вниз, після того, як там телефон мама була, то був би офіс, і я би вже зразу згадав, що, о, може то в офіс позвонити, і пішло би, і пішло б. Ну, в принципі, ми і так би далі не грали, бо то вже була година часу. Тому, давайте, бо я знову багато балакаю, продовжимо. Завтра будемо бавитися ракетного лицаря, а сьогодні ми бавимося, ще раз ми бавимося, Сибір. Ну, Суберія, перша частина. Все, продовжуємо. Нажмати паузу. Паузу нажати, ну давай. Так, мама нам каже, що ми не встигнемо зараз, але я думаю, що ми встигнемо, тому що в цій грі можна записати в будь-який момент, скільки встигнемо. 20 хвилин, то 20 хвилин, 25 чи 30, скільки встигнемо, скільки зараз запишемо, решта буде наступного разу. Добре, давай б'ємо. Загрузка гри. І ось це місце, ось ми в спальні. Ось все у нас є. І тепер дивись. Я пам'ятав, що ми мали позвонити. Ось дивись, Ден, Олівія, мама і офіс. Після нього знов Ден. А тоді не було офіса, тоді я по колу гортав. То був тільки Ден, Олівія і мама. Більш нікого. Зараз дзвонимо в офіс. Що зараз? Діалог? На тобі. Компанія Марсон і Лармонт. Здравствуйте. Это Кейт Уолкер. Соедините меня, пожалуйста, с мистером Марсоном. Минуточку. Алло, Кейт? Ну, рассказывайте, как там у вас дела. Я только что приехала во Владивену, мистер Марсон. К сожалению, тут возникла небольшая проблема. Мисс Форальберг скончалась. Значит, она померла. Действительно, очень жаль. Но мы предвидели и эту печальную возможность. К тому же у нее ведь нет наследников. Да, это так, но что мне теперь? Так в чем проблема, Кейт? Идите к нотариусу. Секретарша вам сейчас вышлет факс с его адресом и рекомендательным письмом. Хорошо, мистер Марсон. Отлично, Кейт. Держите меня в курсе, окей? Я только... Ух. О, а він казав, йди до нотариуса и... Хай він тобі підпише той документ про купівлю тої фабрики, по яку ми приїхали, в принципі, сюди. Ну, не ми, а вона приїхала. Кейт Уолкер. І що ми так і зробимо зараз? Ми так і зробимо. Ну, ми можемо записатися на всякий випадок. Зберегти. Бережемо в тому самому місці. Перезаписати. Возврат в ігру. Йдемо. Ось тепер. А ну, чи тепер пустять нас в чемодан? Это мне сейчас. Не, не пускають. В чемодан, але далі не пускають. Я не знаю. Ну що, його втілиш? Я не знаю, не пам'ятаю, чесне слово. Дуже давно грав. Ти що
упала та доска. Нам мені була дуже-дуже цікава та гра. Я потім пам'ятаю з нетерпінням. Я поняв, я згадав, чому я грав, чому я бавився. Наступну частину я бавився, де-не-де вже підказки підчитував, тому що я поспішив і я купив її ще не локалізовано, вона не була перекладена по-російськи, і тому я більшу половину взагалі нічого не міг зрозуміти, що там відбувається. Я навіть не пам'ятаю, чи там знизу титри по-російськи писали, чи навіть титри були по-англійськи, ну, англійською. Ось. І тому мені трошки другу важче було проходити, чим цю. А ця була повністю дубльована, і я її так шикарно пройшов. Ну, були, звичайно, і тут загвоздки місцями. І вони, напевно, знову будуть. Тому що я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю саму історію, але як я вирішував ті головоломки, я не пригадую. Тримай на ушках. Так, значить, тепер нам треба йти. Парасольки не треба. А ну, подивимося, чи там дощ падає, чи ні. Через... А дощ ще падає. А вони кажуть, треба йти. Може, я все-таки поспати мав? А може, я буду дощити. А ну, чекай, тихенько, запитаємо. Ну от, я знову здесь. Міс Уолкер. А ось і я. Автомат, Мумоганс. О, задача. Скажите, на мое имя не приходило факса? Может быть. Я, кажется, слышал телефонный звонок. Может быть, стоит пойти проверить? Разумеется, мэм. Сию минуту. Благодарю. Він куда-то пишет. Який факс? У меня и там был факс на лишку. Ще один факс пришел. О, бачиш, другий факс. А то ж той самий чи ні? А ну чекай. Факс. Метр. Альфольтер. Альфольтер. На тут вимити. От Едвард Менсон. Не поняв. То той з нашої контори наш начальник. Оцього листа прислав для оцього чувака, для нотаріуса, куди ми зараз підемо, ми оцю пісюльку маємо туди дати йому, він тут все прочитає і тоді підпише нам, ну, продажу чи щось таке. Давай прочитаємо, що написано. Уважаємий метр Альфольтер, вас несомненно інформували, що ми відповідаємо за ведення переговорів о передаче прав на фабрику Форальбергов нашему клиенту компании «Игрушки по всему миру, по всему свету». Недавно нам стало известно, что к нашему глубочайшему сожалению скончалась управляющая и владелица фабрики госпожа Форальберг, с которыми мы начинали переговоры. Мы не сомневаемся, что перед кончиной госпожа Форальберг отправила вам соответствующие инструкции, позволяющие завершить сделку. Мы считаем своим долгом напомнить вам о том значительном вкладе в экономическое развитие региона, который внесет появление представительства американской международной монополии. По этой причине мы уверены, что вы окажете теплый прием нашему представителю, мисс Кейт Уолкер. Искренне ваш, Эдвард Марсон. Вот такие вот, такие листы. Спасибо. Всегда к вашим услугам. О, бачь. А что здесь снова задача? Не подскажете, где мне найти местного нотариуса? Его фамилия... Альфольтер, если не ошибаюсь. У нас здесь только один нотариус, и его дом легко узнать. Мимо не пройдете. А скажите, Кюден, а ну ша раз. Не подскажете? У нас... Что говорила? Добрый, допомога. Боюсь, мне опять нужна вас. Вы уже покидаете? Нет, пока нет. Мы... Сами тоже трендила. Вроде все потрендила. Все, можем ты. Пойду прогуляюсь по владелению. До свидания. Как вам будет угодно. Мы можем найти того... адвоката. Ми маємо знайти адвоката. Зараз ми його знайдемо і поб'ємо. Я жартую, нікому бити не будемо, ми ж чемні хлопці. Що ти твітки в голову взагалі прийшло? Добре, йдемо. Пробуємо вийти. А ну, чи вона візьме парасольку, чи так піде?
так пішла, мусить достиг закінчився, бачиш? Пташка сидить, ти бачиш? Що нам вбити? Ну, купається нам. Клас. Блін, як то класно, як я то все... Як воно свинкать. Ну та? Всі будуть чути в відео потім. Добре, йдемо, коротше, дивіська краса, зараз та пташка полетить, вони покажуть всю красу. Пташка полетіла. Кудись. Ой, щось впало. Бач, можна йти туди, а можна йти сюди. Чекай, а це куди? Чи тут туди ж само? Я вже забув. Там мені нічого ділати. Добре. Йдемо сюди. І, здається, нотаріус тут в цей бік десь було. Пташка теж. Зараз зайдемо до того нотаріуса, а там потім мама скаже, що вчити. О, бач, пташка літає. Там полетів. Ну так, вона за нами ходить, бач. Може, то сюди? А ну йдемо. Я ж забув трошки. Там не буду. Бач, як красиво, далі так... Там мені нічого ділати. Ой, тут їй нема що робити. О, дві, вона ще сюди може зайти? А ти розкажеш, тож. А мені нічого ділати. Пташка нечасно. Ух ти, блін, як прикольно. Ти поняв, дивись, якісь двері, якісь прикол, що таке взагалі? Ух ти, не відкрив якісь двері кудись. Що? А, за ричажок ти відвернув? І він двері відкриє зараз, чи що? Щось не вистачає. Якщо ця штука взагалі працює, в ній явно чого-то не вистачає. А, щось не вистачає, тут ще щось треба буде дати. Тільки от що? Я не пригадую. Ти його факс 1, факс 2. Може, факс 2? Ні. Чекай. Я не факс, може туди шу... Шестерні? Ти думаєш? Ні, бачиш, шестерні ні одні, то не сюди, то щось друге потім. Добре, значить нам ще сюди йти рано. Значить, ми сюди ще завідались зарано. Добре. Ну, принаймні, ми цього чудіка завели, а далі вже будемо. Блін, як кльово, як то класно все. Блін, прямо колись. Блін, пташки літають, все так кльово. Я аж сам туди хотів походити, аж там поїхати, якби таке місце справжнє було. Ну, і гроші купа, щоб туди поїхати, мати, правильно? Я би в тому готелі теж би поселився, би полазив, десь там по тих горах, по лісах, які там повітря кльове, які там все кльове. Не знаю, мені ж так цікаво. Там де пташки, ти... Добре, йдемо далі. Так? Там все дуже кльове, Віталій. Це свіріньке, о. Куди далі? Я не знаю, якийсь чувак, ти зараз з ним побалакає. Там мені нічого ділати. Там мені нічого ділати. А тут тебе есть чего делать? Нема чего делать. Здравствуйте, вы открыты? Можно у вас купить пару булочек? Боюсь, что нет. Магазин закрыт. Ах. Я могу подождать. Да, конечно. Но мы будем закрыты весь день. Сегодня у нас траур. А у них траур, потому Простите, что... Простите, примите мои соболезнования. Не, ну траур, то, конечно, клёвно, но людям не... Это все из-за кончины мадам Форальбер. Все магазины закрыты. Указ мэра, знаете ли. Заходите завтра. Завтра меня здесь уже не будет. Что ж, очень жаль. А, она думает, что ей завтра тут же не будет. А она так думает. Пригоды только начинаются. Добре, идем тут опадимся. Что это за фигня? Там мне нечего делать. Да блин, а где тебе хоть что-то я робил? Ну что, там так бед? Там мені нічого ділати. Там рід, там рід. Тут багато ще є де бігати, Тальчик. Тут ще є багато. О, ми прийшли. Ой, тут щось лежить. Тут щось треба взяти. Треба щось взяти. Бач, ти молодець, що побачив. Швидше біжи, чого ти? Ми щось візьмемо. Цікаво, що таке? Я вже забув, я нічого не пам'ятаю. Взяв. Зараз подивимось, що там взяв. О, якась цього. А, це, напевно, газетна, ну, коротше, стаття про те, що вона померла, та Анна. Бач, Владилена скорбит о потере. А Владиленские ведомости написано. Да. Отдадим сегодня дань уважения Анне Форальберг, ушедшей от нас вчера в возрасте 86 лет, великой труженице, отдавшей жизнь своему делу и нашему обществу. Эта потрясающая женщина обладала огромной энергией,
дававший силу развиваться технологии автоматов, предмету постоянной гордости нашей долины. Ее жизненная сила, ее великолепие, великодушие и доброта известны всем жителям Владилены. Мэр нашего города объявил сегодняшний день днем всеобщего траура в память о госпоже Форальберг. Отпевание госпожи Форальберг состоится сегодня в 10 часов утра в здании городской церкви. Службу проведет священник Владиленского прихода. Просто цікаво, что тут еще написано. А, просто реклама замучила боль в суставах, хронические похмелья. Хотите вернуть легкость походки? Вы нашли то, что нужно. Чудодейственный эликсир доктора Швайцера. Швайцера. Короче, с Швайцера треба взяти бабки за рекламу. В нашому відео. Добре, тут колонка редактора. Со смертю Анни Форальберг у Владилене закончилась целая эпоха. Госпожа Форальберг была исключительной женщиной, руководившей производством Форальбергов более 50 лет. Вряд ли ее кончина привела к угасанию и закрытию фабрики автоматов. Сердце экономики нашего города. Очень тяжело видеть ее смерть, даже если не думать о будущем нашей долины. За последние десятилетия компьютеры, видеоигры и электронные роботы заняли доминирующее положение на рынке, сделав устаревшими механические устройства. Век заводных игрушек кончился. Их технология не сможет выжить в условиях современной экономики и неумолимо окажется на обочине. Она была окончательно передана забвению. Если бы производство Форальбергу не поддерживало прославленное мастерство своих рабочих, бачиш? Щоб було б зовсім капець, якби ті робітники, помагавши Владилені процвітати довгі роки. Ну так, робітники дуже були круті, там вони набирали дуже гарних спеціалістів, які от працювали, бачиш? Однако сьогодні індустрія лишилась своєго великолепного вдохновителя, і наше будущее виглядит мрачним. Возможно, нас должна радовать будущая продажа фабрики американцам. Но чего это будет стоить душе Владилены? Новости экологии. Организация «Горный покой» вчера провела акцию протеста рядом с недавно законченной Эспьетской плотиной. Они заявляют, что строительство плотины привело к уничтожению естественных гнездований голубого зиморотка. Что за голубой зиморотка? Пташка, напевно, ту пташку, что мы бачили. Для разгона демонстрации требовалось вмешательство полиции. Бачите, они там демонстрацию брали. Идем дальше. Читай. Она теж то читала? Ні, не читай. Я ж позабула путися. Якщо ти читаєш, що вона там все одно чути, що вона там тлінки. А, пташка, ну та. Добре, ми ту штучку взяли, я з горем пополам тузу перечитав, Віталчик просто мене час відволікає. Я коли щось читаю, мені треба, щоб нічого не відволікало. Я тоді збиваюся, щоб по-російськи. Добре, йдемо нарешті сюди, це ж якраз той чувак. Зараз ми до нього зайдемо, а там далі, якщо мама зайде і скаже, що все, капець, будемо казати папа. І будемо виключати. О, бачиш? І тут стоїть такий механізм. Я пам'ятаю, що йому щось треба дати. А ще що? Ні, йому треба факс. Оцей факс 2. Факс 2 йому треба дати. Здається. О, не факс 2? А, ось сюди. Факс 2. І чекай. Бачиш? Очі.
А, треба щось дьорати? Опано. Опано. А, все правильно, блін, я вже ж прилікався. Я пам'ятаю, що очі ще читали. То дядя там прочитав, ви бачиш? Прикол, правда? Викинув. Не викинув, віддав нам. І відкрив двері. Бачиш, як то було? Коротше, там, ти даєш папірчик і підсуваєш до тих очей. Той дядя через такий бінокль в себе дивиться, що там написано, і коли він рухає біноклем, то очі в того робота теж рухаються, як читають. Прикол, правда? Вже, там багато таких всяких прикольних штучок. Той дивиться і робот дивиться? Ні, він дивиться, він керує тим роботом, розумієш? Він через робота очі дивиться. Розумієш, то як камери, типу, такі. Але не камери. О, тут щось є, цікаво. Сначала нужно поговорить с нотариусом. Ага, бач. Треба поговорити з нотаріусом, а потім взяти ту парасольку собі свиснути. Ну, бач, тож щось на ключик заводиться, тут якісь, щоб ті печатки ставити тут. Прикольно, Нотаріус прикольно. Потрібний. Добре, йдем-дем. Так? Потім головне не забути цього взяти. Поговоримо зараз з тим чуваком. О, бачиш, тут можна подивитися. Бачиш, теж кнопочка є. Але щоб щось було, треба щось покласти. А що? Шестка? Не знаю, Fox 1. Ні. Шестерню. Та яку шестерню? То печатки бити. Віталій, то якийсь документ треба ставити. І оцей чувак печатку поставить, розумієш? Шестерні там явно не треба. Ну все, Fox 1 не береться, значить там щось друге треба буде. Але там ще треба було завести. Ой. Що це таке? Чого у нього башка відкрилася? А, там чорнило треба заливати. Прикол. Прикол, прикол, прикол. Бачите, скільки тут цікавого всякого. Блін, які класні колись були. Ну, вони зробили самі крутий квест. Я не знаю, він такий кльовий. А він для дівчат навіть. Для всіх, Тальчик, для всіх. То шикарний квест. Він цікавий буде всім. А де можна взяти чорнило? Ну, давай подумаємо. Може тут? А може нам і не треба буде, зараз подивимося. Зараз побалакаємо з тим чуваком. Добрий день, сэр. О, добрий день. Міс Уолкер, полагаю. Як добрались? Все в порядке, спасибо. Садіться, міс Уолкер, прошу вас. Що він сказав, сідайте, да? А чорнила тут нема? Ой. Нужно сесть. Нужно сесть, каже. Інакше не... Ой, сюди можна заходити. Вона, напевно, скаже, мені тут нічого не треба. Бачив, він через цей бінокль дивився. І бачив то, що там в робота на той папірчик на руці лежав, він там читав. А я вже думав, що анімацію перецього. Ну, добре, сідаємо. З часу не дуже багато. Думаю, ви знаєте, зачем я здесь. Ну, розумієте, я ждав вас. О, нормально. А все, что я перебалакаю. Я уполномоченный представитель компании «Игрушки по всему свету». Я отвечаю за... Да-да-да, мне это известно, мисс Уолкер. Мисс Уолкер, я боюсь, что дела с продажей фабрики Форальбергов обстоят не так просто, как казалось на первый взгляд. Очень интересно. Но ведь все условия уже обсуждались 10 раз. Мы получили согласие мадам Форальберг, и ее смерть ничего не меняет. Послушайте, месье Альфольтер, послезавтра мне нужно возвращаться в Нью-Йорк. И моему клиенту, и мне самой не терпится уладить все формальности. Я понимаю, понимаю, прекрасно понимаю, мисс Уолкер, прекрасно понимаю. Дело в том, что у мадам есть наследник. А, видишь? Что? Наследник? Но мадам Форальберг никогда не была замужем. И когда мы разговаривали в последний раз, она не упоминала об этой детали. Мисс Уолкер, поверьте, я был удивлен не меньше вашего. За 2 дня до смерти Анна Форальберг прислала мне письмо. Понимаете, мисс Уолкер, узнай я об этом раньше, я бы непременно вам сообщил. С вашего позволения я зачитаю несколько строк. Надо читать. Последние дни я чувствую, что жизнь оставляет меня быстрее, чем я могла ожидать. Боюсь, что мне придется покинуть этот мир, так и не подписав договор о продаже моей драгоценной фабрики.
Поэтому я вынуждена сделать это признание сейчас. Мой брат Ганс жив. Хочешь? Да. Не удивлюсь, если вам будет трудно в это поверить, но это истинная правда. Вам должна быть памятна его кончина и последующие похороны, несмотря на то, что в те времена вы были совсем молоды. Все это было ничем иным, как постыдной выдумкой нашего отца. Для него сама мысль о том, что его единственный сын может пожелать покинуть Владилену и оставить семейный бизнес, была невыносимой. Когда Ганс уехал, отец предпочел считать его умершим и заставил окружающих поверить в это. Меня он заставил хранить эту ужасную историю в тайне. Повторяю, Ганс все еще жив. Таким образом, после моей смерти он станет единственным и полноправным наследником фабрики. Ну, батюшка. Я поняла. Поскольку Ганс Фаральберг жив, подписать контракт должен он. Я полагаю, вы уже связались с ним? Где мне его найти? Во второй половине письма говорится, что Ганс Фаральберг находится где-то в Сибири. Я оставляю письмо вам. Ознакомьтесь с ним на досуге. В Сибирь здесь поехал, бач. Там что-то читает, чи не? Да я послухаю. Читай, чи то я маю читати того листа? Не читай. А що говори? Бо ти щось не слухаєш. Давай мій наушники мені ні, тоді. Я, будеш слухати я чи? Я слухав. Ні, ти читай. Будеш слухати чи ні? Що? Ну то чого знімаєш? А я не чую, що... Ну вони ще будуть говорити зараз. Зараз я прочитаю то. Любезний мер Альфольтер. Альфольтер. Последние дни я чувствую... А, стоп, да то, что сегодня только что читал. Чувствую, что жизнь оставляет меня быстрее, чем я могла бы ожидать. То, ну, та тетя же померла. Боюсь, что мне придется покинуть этот мир, так как и не подписав договора о продаже моей драгоценной фабрики. Поэтому я вынуждена сделать это признание прямо сейчас. Мой брат жив! Мой брат Ганс жив! Короче, добре. Менше з тим. Подурачилась. Він то все читав. Значить, брат Ганс живий. І нам треба на його знайти. Але він десь в Сибірі. Він десь в Сибірі. Йошкін кіт. О, бач. Ало, бач. А, последнее. Его последнее письмо я получил 1.5 года назад. Оно было отправлено с севера Сибири. Сибири. К сожалению, с тех пор мне больше ничего о нем не известно. Ну, в общем, така вот. Короче, треба буде шукати того Ганса Фаральберга. Добре. И больше Анна Фаральберг ничего не сообщила? К сожалению, нет, мисс Уолкер. Я рассказал вам все, что знаю сам. Собственно, с юридической точки зрения ситуация ясна. Если вы хотите заключить сделку, вам придется найти Ганса Фаральберга. Иными словами, мы имеем тело на городском кладбище и призрак, блуждающий по сибирской тайге. Похоже, у вас прибавилось работы. Поверьте, мисс Уолкер, я действительно крайне сожалею об этой короче, задержке. Короче, не провода, пригода, только начинается. Великолепно. И что же мне теперь делать? Ехать в Сибирь, что ж робить? Возможно, вам удастся узнать больше из архивов фабрики и фуражек. Ключ в приемной. Ключ в приемной. Моя же роль в этом деле ограничивается чтением этого письма. А теперь, если вы не возражаете, я хотел бы отдохнуть. Видите ли, мисс Уолкер, у меня... проблемы со здоровьем, и доктор запрещает мне перенапрягаться. Пожалуйста, не забудьте закрыть дверь, когда будете уходить. Так не сунулся, что он там сейчас сказал? Не забудьте, что делать? Блин, он что-то сказал, я недобре почув. Дайте теперь я трошки потримаю наушники. Эх, ё-моё, что же он там сказал? Он же сказал, не забудьте что-то. Может, нам какую-то треба цього взять? Чекай, что у нас есть? Что у нас есть? У нас є, значить, Кейт, задача, помощь, Ганс, Мамо, автомат і Анна. То вже все було. А, я можу і з ним ще про то все потриндіти, на всякий випадок. Але що у нас тут додавалося? Що додавалося? Письмо Анни,
Ведомости, реклама, факс, факс. Ничего не добавилось, блин. А что он сказал? Задача, что у нас не здавалось, да? Добре, давай спитаємо в нього. Ой. Чекай, я не можу в нього спитати. Треба з ним ще побалакати. Ну, чекай. А ну. Господи, я забыла. Нотариус отдыхает. Все? Я же с ним не побалакаю. Нотариус отдыхает. Навіть слово таке позади, який нотариус. А ну, чи сюди можна зайти? Мені здесь нечего делать. Там мені нечего делать. Ну, добре. А на що нам тоді ту печатку бити, чекай? На печатку треба на письмо ударити на Анні, чи що? На що нам той? Може, то не зараз, може, то пізніше треба буде то бити. Ми ту побачили ту штучку, щоб бити, знаєш, а взяти... Але ми викрижемо туди чорнило. Так, але чорнило нам треба буде десь в другому місці, напевно, взяти. Може, не тут. Бачите, тут вже нічого. Сюди її не пускають. Ну все, до побачення тоді. Блін, я щось не подивився, скільки ми баємося вже. Ну, гра дуже цікава. Воно таке кіно або мультик. Паузу. Так, ми вже граємо хвилин 30, але нас мама ще не виганяє, тому ми ще... Цього, як тільки мама прийде сюди і постукає, що треба вже цей, то ми скажемо тоді папа. Так, звідки ми прийшли, чекай, звідки ми прийшли? Ага. Добре. Бачиш, тут у нас є що? У нас є... Тут треба поставити, але перше треба залити туди, бач? Музика, блін, виходить. Ну, добре. Коротше, у нас нема тут що поставити. Нема що поставити нам. Все, що ми взяли, теж не поставили. Ну, добре. Значить, сюди пізніше треба повернутися. Йдемо далі. Я просто знаю, куди йти далі. Ну, треба піти далі. Ми мали цього. Як будемо виходити, якусь парасольку взяти, або якийсь ключик, або щоб то там таке лежало. Ось тут. А ну, давай хапнемо дар. Хап, і все. А ну. Що вона скаже? Взяла. То ж не її. А може її... О, якусь паличку взяла. О, я знаю, ми зараз відкриємо там двері. Там, де тоді не могли відкрити тою паличкою. Точно. Давай перше подивимося, як тут красиво, а будемо назад там. Там такі були двері, що ми ключик завели, а зверху чогось там не вистачало, і воно, то, напевно, та паличка. Ну, давай на неї подивимося. Бачиш? Телескопічний ключ. Добре, йдемо подивимося, що ще тут є. Біжи туди, біжи. Чого вона ходить? Треба бігти. Там мені нічого діло. Вона не хоче туди йти. О, бачиш, далі можна йти. Я тут хочу все пообходити. Там мені нічого діло. Тут нічого їй робити, каже. Тихо, вона щось говорить. Там мені нічого діло. Ага, шоково набігло, то що? Ого, бачиш? І сюди можна буде йти, а далі вже не можна? Далі вже не можна. Бачиш, там, де ти були? Аночка, що вона скаже? Можна теж тут сказати, там мені нічого не робити. Ух ти, йде кудись, йде, але не зможна там ще відкрити. Не може. Закрит, кажу. Просто пощупала і все, бач, і не зайшла туди. Ну, давай ще раз, для провірки так. Блін, як воно все класно, тут димок наверху, он там, давай, чекай, покажу. А ну, чи знайдеш димок, що з труби йде димок. Бачиш? Ало. А я бачу там. Ну. Побігли звідси, короче. А ти знайди дірочку. Дірочку? То не дірочка, то калюшка. А вона почала шити. То калюшка, вода, бач, в ній відбивається кусок хатки. І то калюшка. То калюжі по краях лежать. А чого? Ну, видно там стоки погано працюють. Знаєш, типу, погано стікає водичка. То воно так лежить дощик, ж тільки що падав, калюжі понападали, і воно, бач... Добре, йдемо далі. Тут був той чувак, в нього... Тут що, понаводав той дощ? Так. Бачиш, там двері, в того адвоката чи двері такі залишились. Вона чи вийшла, двері не закрила, дивно. Магазин закрит. Ага, ну ясно.
Дождь два рядки. О! Пусть звон. Алло? Есть? Дэн, я так рада тебя слышать. А Дэн, ты... Как ты там, детка? Как доехала? До гостиницы добралась уже? Добралась отвратительно. Долго ехала. Потом под дождем промокла. Но теперь все в порядке. Особенно, когда ты... Ну как? Все идет по плану? Да, ну, то есть не совсем. Я как-то не так все себе представляла. Знаешь, тут все настолько другое. Кстати, я отпросился на завтра на середину дня. Встречу тебя в аэропорту. Надеюсь, рейс из Парижа не отложат. Гольдберги нас ждут к 8. Надеюсь, ты успеешь привести себя в порядок, малыш. Дэн, боюсь, это не слишком хорошая идея. Знаешь... Не беспокойся, ты будешь прекрасна, как всегда. Ты и так отлично выглядишь. Тебе даже наряжаться особо не нужно. Дэн, понимаешь, мне нужно здесь остаться подольше. Тут возникли некоторые сложности, понимаешь? Эй, солнышко, о чем ты? Это же просто дурацкая фабрика игрушек. Дела идут не так гладко, как я думала. Мне придется задержаться. Дэн, ты ведь не сердишься? Эй, Кэти, ты же меня без ножа режь. Мне нужно подписать с Гольдбергами контракт. Там миллионы на кону, понимаешь? Я понимаю, извини, пожалуйста. Иди без меня, ладно? Не волнуйся, я вернусь, как только смогу, обещаю. Я должна бежать. Я тебе перезвоню, целую, милый. Він теж мав якийсь контракт підписати. Хотів, щоб вона встигла ще до нього. Щоб вони разом пішли. Добре, йдемо до тих дверей. Може, відкриємо ці двері і вже будемо тоді попакати, не знаю. Бачиш? Тут щось треба встановити тут, во? Між до ніг. Межи них. Бач? Ух, він його в голову запхав. Він його запхав вже. Він ту палицю взяв і йому в голову запхав цьому іншому чудаку. А тепер треба нажимати. Бачиш? І двері відкрились. Прикол. Ото прикол. І зробила музика така. Хто сказав добрий кот? Бачно. Ти що, позбавжував, сказав добрий кот? Я не зрозумів, що ти говориш. Ти що, позбавжував, сказав добрий кот? Я почув, що ти сказав, вони що, по-справжньому сказали, але я не зрозумів, що вони сказали. Ти що, позбавжував, сказав? Добре, потім скажеш, я нічого я не... Я вже забув. Якийсь добрий кон, який добрий кон, що ти таке говориш? Непонятно. О, бачиш, фонтанчик якийсь, водичка. Чекай, ми звідси прийшли, та? Бо тут можна і заплутатися взагалі. Я пам'ятаю, як я тут бігав. І не міг поняти, звідки я прийшов, куди пішов. Прикольно, прикольно. Так у вас не є досить, як то, не є досить, ну, швидким. Я пам'ятаю, що я... Але тут просто прикол, що коли, ну, коли ти не знаєш... Коли ти довго, ті ж головоломки швидше, то швидше йде, а там, де щось довго не знаєш, то воно через то, напевно, довше йшла ігра. Блін, хоч би я встиг до релізу, то ще зовсім трошки лишилося до третьої частини. Вона зразу має бути, в принципі, дубльована російською. Українською ні, з Україною ніхто не рахується. Ми звідси прийшли. Добре. Але, тим не менше, це все рівно буде хоч щось зрозуміло. Бач, можу сюди піти, сюди піти, сюди піти і сюди піти. Куди перший йдемо? Я тут був, тут був. А чо? А чо, давай ближче, потім сюди далеко підемо? Ми перш сюди або сюди, куди? Ліво? Туди. Добре, перш сюди. І ми зараз вже будемо записувати. Там скажеш, там мені немає. О, дивись, кудись приперся. Зараз вже мама скаже, що все. Ні. І ми будемо виключати, будемо чемними хлопцями. Хлопцями. Хлопці, ти класний, тихо. Дверь заперта, но мне нужно туда попасть. А, бач, двері закриті, каже, але мені якось треба туди попасти. Пішла. Ну, там двері закриті, вона... Там нам нічого зробити. А в нас купа сестри, ми зараз ще придумаємо, куди їх треба буде поставити. Може десь тут, і тоді двері може відкриються.
Всяке може бути. Важливі кнопки. Ой, ми колись туди побігли. Я взагалі-то не ці... О, дві тут стежечки якась. Ой, сюди можна йти? Сусові? Не знаю. О, драбиночка тут стоїть, прикол, дивись, бачиш? Можна туди? Дивись, сюди можна зайти, чи туди-сюди? Туди ж можна піти. Можна сюди зайти, а можна сюди зайти. Я тепер ще на драбину. Так, ну давай. А у нас, напевно, буде від неї ключика теж. Там ще сюди ключик треба. Бачиш, що? А, о, бачиш, тут щось треба. Мені нужен ключ. Бачите, треба ключ. Я думав, що вона зараз дьор не заведе. Тут сюди, тут до всього треба ключики. Просто у них все на ключі. Розумієш, щоб туди вона наверх вилізла? А всюди треба... I need key. I need a key. Дверь заперта, но мне нужно туда попасть. Бачи, тут дверці закриті, вона каже. Мені і сюди треба попасти, каже. І знову можна кудись йти. Зараз ми вже будемо попакати ще трошки. О, тут кислобіри, ні, блін, дві. Йоханий компот. А як нам туди? Тобто, як зайти? Треба всюди бігати, ти біг. Як зайти, я знаю, от як звідти там вийти. Я не пам'ятаю, зараз зависнем десь. Таке велике все, офігеть. О, хто то? Чай. Добре утро. Який у вас чудесний сад. А тут чувіха? Я думав, то чувак, чувіха непонятно було. Тобто тепер же понятно, що чувіха. Ох, лучше не говорите. С тех пор, как сломался мой садовник, тут повсюду сплошные сорняки. Вы себе не представляете, сколько сил на них уходит. Я уже забыла, когда в последний раз спину, ой, разгибала. Да, не привыкли мы тут обходиться без наших автоматов. Правда, теперь, говорят, всем придется привыкать. Для них все эти машины робили. Очка, а я не можу з нею то побалакати. Цікаво. А ну ще раз. Добре утро. Вона зараз знову тільки стала щось там ковирятися, а я її знову підняв. Блін, дивися, красивки, гори. Ох, лучше не говори. Все? Ай, короче, з нею нічого не робиться. Може, знає ви? Ні, нічого не робимо. Будемо сюди піти, можемо сюди. Давай сюди, перш підемо. Я чи туди? Підемо, я знаю, що ти хочеш, але я боюсь щось тут пропустити. Ой, і тут знову якась дорога. Йома. А я думаю, знаю. Фу, і сюди якась дорога, і сюди якась дорога. Куди? Туда. А ну, чекай, зараз туди теж підемо. Тут, напевно, буде закрито. Чого ти зараз хочеш туди? Я хочу, що вона скаже. Важка, тут закрито, мені треба ключ. Безполезно, заперто. Знач? Там, значить, не закрито. Може, там ключ десь валяється. Я вже забув. Ух ти. Тут не закрито. Ух ти. А може тут шестерні треба доставляти? Як ти думаєш? Я її хотів шестер. Ключ, блін. Ух, туалет. Та то не туалет, Віталік. То просто воно за цей фонтанчик сюди падав. О, все, стоп. Все, вже прийшла мама, і нам треба попакати, тому до побачення. Ми зараз візьмемо цей ваш ключик, візьмемо. От ми взяли ключик, а все решта буде потім, ми будемо з цього місця продовжувати. А, так, прямо зараз і запишемося. Так, зберегти. Ось тут збережемо. Все, прямо з цього місця будемо продовжувати. Хоча, може, не прямо. А хай прямо з цього. Прямо з цього, як ти кажеш, туалет. Фу, в туалеті, каже Віталій. Та не туалет, то такий маленький-маленький фонтанчик. Звідси дзюрка, латка водичка, дзюр-дзюр сюди. І воно тут собі цього було. Але так як то все, бач, запустило, він каже, та тьотя, що там горбатилась, щось там робила, вона казала, наших автоматів вже немає, ну машини все менше-менше ламаються, а завод немає, ніхто там нічого не робить, його скоро продадуть, і, в общем, приходиться все самим робити. Тому тут так от занедбано трошки, так от воно брудно. Але то колись був фонтанчик, тут водичка капала. Тепер тут ключик ми знайшли. Треба буде тільки додатися, той ключик від, він може бути як від якоїсь брамки,
Я вже забув просто, що браму відкрити від дверей. Робота. Може від якогось робота, а може від якогось ще фігні. Ну, подивимося, то все будемо дивитися завтра. А поки що всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуємося на канал. Хто ще не підписався, обов'язково репостимо наші відео. І багато папа. Підписків. Продовження буде, папа. Якому цікавить, пишемо коментарі. Так, папа.